Вітаємо на Інтері. 17:40. Час попереднього оглянути головні події дня, що минає. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Без втрат серед українських військових минула доба на Сході. Помітно зменшилася кількість та інтенсивність ворожих обстрілів. Усього 16 за добу. Поблизу Травневого на Луганщині бойовики били зі 120-міліметрових мінометів. Вогонь у відповідь наші бійці не відкривали. Натомість під час прицільних обстрілів Олександрівки, Троїцького та Світлодарська армійці адекватно гасили атаки ворога. Підрозділам Збройних сил довелося контратакувати і на Донеччині поблизу Зуводяного, Авдіївки, Пісків і Талаківки. Двоє поліцейських, які напередодні підірвалися на ворожій міні під Маріуполем, досі у тяжкому стані. У чоловіків численні осколкові поранення і контузія, так повідомили медики. Теракт стався напередодні в районі Гнутового. Патруль їхав на виклик, коли під машиною спрацювала протитанкова міна. Один поліцейський загинув на місці. Після вибуху поруч виявили ще один замаскований боєприпас. У поліції упевнені, що міни заклали диверсанти, адже напередодні військові вільно пересувалися цією дорогою і жодних пасток там не було. 372 українських морпіхи відзначені державними нагородами. 26 із них посмертно. Про це у Маріуполі під час урочистостей з нагоди Дня української морської піхоти заявив Петро Порошенко. Він відзначив, що для сучасних морпіхів сьогодні найважливіше вдосконалювати майстерність і вміти взаємодіяти з підрозділами НАТО. Президент передав військовикам обереги, оглянув озброєння та техніку морпіхів і моряків-прикордонників і пообіцяв воякам новітнє озброєння. Маю приємну новину. Наступного року ми завершимо переозброєння танкового батальйону бригади морської піхоти переведенням на танки Т-80. А ще одного батальйону морської піхоти озброїмо модернізованими бойовими машинами піхоти. Прогресу у питанні звільнення заручників Київ очікує до нового року. Про це сьогодні заявила перша віце-спікер парламенту Ірина Геращенко. Вона нагадала, що на 157 українських полонених наша сторона готова обміняти удвічі більше осіб, яких вимагають бойовики. Але це, за словами Геращенко, не стосується тих, хто скоїв тяжкі злочини, зокрема беркутівців, підозрюваних у вбивстві Героїв Небесної Сотні. Також віце-спікер зазначила, що кількість українських заручників в ОРДЛО постійно зростає. На окупованих територіях, згідно інформації Служби безпеки України, на сьогодні знаходиться уже 157 українців. Це цивільні і військові. І от, на жаль, кількість заручників, вона в першу чергу зростає за рахунок цивільних, яких копають за надуманими там приводами і звинувачуючи в підготовці терактів чи в диверсіях. Випадки псевдомінування, які почастішали цими днями, це справа рук російських спецслужб, так вважають в СБУ. Там з'ясували, що дзвінки про замінування надходили з території країни-агресора або ж з окупованих районів України. А щоб замаскувати їх під місцеві виклики, зловмисники використовували телекомунікаційне спецобладнання. Тільки за цей тиждень було зафіксовано 28 таких повідомлень, кажуть в СБУ, і застерігають. За один такий дзвінок винуватець може потрапити за грати на термін від 2 до 6 років. Масштабна спецоперація на Закарпатті. Правоохоронці виявили організовану групу, яка займалася контрабандою. Її представники причетні також до незаконного відчуження землі у прикордонній зоні між Україною та Угорщиною. Саме через неї за кордон переправляли наркотики та цигарки. За попередніми даними, власником прикордонної ділянки є Горвата Тіла, більш відомий за прізвиськом Докі. У нього вдома тривають обшуки. Затримано керівника Берегівського райвідділу Держгеокадастру. До операції залучили броньовані машини та навіть вертольоти. Силовики провели понад 100 обшуків. В одного членів злочинної групи вилучили велику кількість особливо небезпечних наркотичних речовин. Зараз, власне, на місці працюють понад 60 прокурорсько-слідчих працівників, понад 150 працівників Державної прикордонної служби України, понад 70 працівників військової контрольської служби безпеки України. Депутати законодавчо обмежили тиск на бізнеси з боку правоохоронців та силовиків. За відповідне рішення, яке вже охрестили маски-шоу «Стоп», проголосували 312 парламентарів.
Зокрема, законопроект забороняє вилучати оригінали документів із сервери, проводити обшуки без адвоката, повторно відкривати справи за тими самими обставинами. Захищати законопроект до Верховної Ради приїхав особисто прем'єр. Я зневажаю тих силовиків, які вдівають погони правоохоронних органів і використовують всі можливості для того, щоб тиснути на чесний, прозорий бізнес. Створюють маски-шоу, обшуки, блокування, вилучають у них техніку, первинну документацію, блокують тих, хто сьогодні створює національний продукт. Якщо будуть проводитися слідчі дії, там, наприклад, обшуки, вилучення техніки, це має проводитися з відеофіксацією, це надважливо. Це дійсно значно підсилює права тих, до кого обґрунтовано чи не обґрунтовано завітають силові органи. Внесли сьогодні депутати і зміни до календаря. Відтепер Різдво Західного обряду, тобто 25 грудня, в Україні офіційно вихідний. Аби зробити ще один вихідний, його відмінусували з іншого святкового сезону. Звідки взяли зайвий день для відпочинку, знає Олена Зоріна. Змінити святковий календар українців обранці планували давно. Зараз в Україні 11 неробочих днів. У січні – Новий рік, Різдво. У березні – Міжнародний день боротьби за права жінок. У квітні-травні – Великдень, День праці, 1 та 2 травня. День перемоги – 9 травня. У травні-червні – Тріця, День Конституції, День Незалежності у серпні і День захисника України у жовтні. Депутати вирішили додати до святкових ще один день – 25 грудня – Католицьке Різдво. Натомість забрати один день від травневого відпочинку, а саме 2 травня. І тут у залі розгорілася палка дискусія. Ми маємо розуміти, що 2 травня ліквідувати треба і збільшити кількість робочих днів. Але не руйнуйте православ'я, ми православна держава. Ви маєте розуміти, що за цим криється розвал православ'я. Українське суспільство різне. В ньому є греко-католики, і протестанти, і католики. І ми сьогодні приймаємо об'єднавче рішення для України. На додаткове свято, наче всі погодилися, от чи забирати один день. Із травневих вихідних думки розділилися. Хтось спробував порахувати, скільки це б'є по економіці України, який обсяг ВВП ми втрачаємо. Є 10, 11, 12, 13 вихідних і святкових днів. Послухайте, ми не знаємо кількості громадян, які живуть у нашій країні. У нас щодня гинуть люди на фронті. У нас проблеми з бюджетом. Це не просто свято трудящихся, це свято воз'єднання сімей. Тому що діти їдуть до батьків, щоб допомогти картоплю в селі посадити. А ви хочете позбавити можливість об'єднати сім'ї. Однак картопля зачекає, зрештою вирішили радикали і додали голосів за законопроект. 238 за. Одним махом депутати зробили червоним днем календаря Різдво 25 грудня і робочим днем 2 травня. Незабаром пообіцяли підкоригувати календар ще, зробити не святковим і 8 березня. А також подумати про те, аби скасувати так звані п'яні понеділки, дні, які стають вихідними, якщо свято припадає на суботу чи неділю. Олена Зоріна, Катерина Лисенко, Володимир Самченко і Володимир Дєдов. Новини телеканал Інтер. Продовжуємо випуск. У Черкасах на хабарі погорів директор департаменту архітектури та містобудування Артура Савіна. Сьогодні близько 8 ранку під час передавання грошей затримали працівники СБУ та Генеральної прокуратури. Чиновник вимагав у місцевого підприємця 105 тисяч гривень за сприяння в укладанні договорів на проєктні роботи з підшефним департаментом. Нині високопосадовець під вартою, а на його робочому місці силовики весь день проводять обшуки. У мерії зізнаються, новина про затримання Савіна стала справжнім шоком, хоча колеги хабарника при цьому не приховують радості. Мовляв, ще на початку місяця міські депутати хотіли висловити очільникову департаменту архітектури недовіру і зняти його з посади. А схоже, що Генеральній прокуратурі вдалося зробити це швидше. Депутати неодноразово вже говорили про те, що Артур Олександрович Савін – це є людина, яка наносить дуже погані, робить наслідки для розбудови нашого міста. Не може ця людина бути директором департаменту містобудування.
І чергового хабарника ще затримали правоохоронці. Так на хабарі попався заступник військового комісара у Чернівцях. 50-річний майор вимагав 1700 доларів від двох місцевих юнаків і натомість пообіцяв допомогти відкусити від служби в армії. Гроші отримував просто у своєму кабінеті. Під час затримання злочинцеві раптово стало зле, тож із військомату хабарника з гіпертонічним кризом одразу відвезли до реанімації. Там він перебуває і досі, і наразі відомо, що в комісаріаті працював з 2005 року. Останні два роки був заступником комісара із призову. Ця посадова особа не є атовцем. Він не є кадровим офіцером, він був призваний в 2014 році по мобілізації, так і залишився в військовому комісаріаті. Участі в війні він не приймав, бо чисто по-людськи кажу, що, мабуть, атовці би йому не простили це. Війна за ґрунтову дорогу точиться в одному з районів Кропивницького. Просто на шляху заможній сусід почав зводити паркани будівлю. Уже навіть устиг підготувати фундамент. До інших осель тепер можна пройти лише вузьким провулком, а от під'їхати машиною, приватною, медичною чи пожежною неможливо. Сусіди забудовника, самозахоплювача, вимагають зупинити будівництво, але той твердить, що все законно. Особливості міського планування по Кропивницькому – далі в сюжеті. Це мікрорайон Арнаутове на околиці Кропивницького. І ще місяць тому посеред ґрунтової дороги робітники почали закладати тут фундамент і зводити паркан. Сусідів це неабияк обурило, адже тепер швидка не зможе під'їхати до кількох будинків, де мешкають пенсіонери. Оце навіть, якщо він тут буде забор ставить, тут скора не розвернеться, тут сміттєзбиральна машина не розвернеться, тут пожарна машина не розвернеться. Я хочу сказати, ось у цьому будинку живе інвалід, який вже більше 20 років, так, прикований до крісла. Тут буде забор, тут все огородиться, і все буде на цьому закінчилося. Тобто він наплівательський от на всіх нас відноситься. А тут в основному всі пенсіонери, як ви бачите, да? Будується тут головний інженер місцевого підприємства. Знімати себе він заборонив, але показав документи. Ця частина дороги тепер належить його родині. Можна вас ближче попросити? У мерії нам підтвердили, майже 700 квадратних метрів віддали родині у власність іще кілька років тому. Чи було це законно, наразі не знають. Що стосується там правочинності чи правомірності оформлення документів, ну це вже треба запитувати, піднімати документи, дивитись на висновки, на погодження там і так далі. Тобто непроста процедура і дуже довга. Чиновники вже пообіцяли попросити забудовника звільнити частину землі для проїзду машин. Та чи дослухається він, невідомо. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. Не лише проблеми міського планування обурюють жителів Кропивницького. Терпець через невивезене сміття увірвався у мешканців двох спальних районів міста. Якщо комунальники не йдуть по гору сміття, гора сміття прямує до комунальників. Вона і з'явилася під офісом компанії, яка має вивозити непотріби з мікрорайонів. Чекати на сміттєвози містянам довелося аж два тижні. Чекали і не діждалися. Тож частину відходів та опалого листя вони самотужки привезли до комунального підприємства, якому, до речі, справно платять за цю послугу. Директора на місці, як завжди, не було, але співробітники пообіцяли, проблему вирішать. Аби, боронь Боже, в компанії не забули про обіцянку, люди просто залишили пакети та записку біля входу. Ізівательство на стару Балашівку, на найбільший район. Я маю в виду промежутки між домами 30 метрів. Ну, стільки мусор, з ними я вчора розмовляла. Вони мені пообіщали, що утром 8 годин буде машина. Нема і немає. Дзвоню, ніхто не відповідає. Не по мобільному, не такому. Доки все воно буде продовжуватися. Резонансна судова тяганина вже рік триває в Черкасах. 29-річного Сергія Бондаренка минулої осені до смерті забив титулований майстер змішаних єдиноборств і за сумісництвом син місцевого бізнесмена Ілля Новіков. Зрештою, суд першої інстанції таки визнав некерованого молодика винним і присудив йому 8 років. Утім, таке покарання Новікову здалося аж надто суворим, тож його адвокати оскаржують вирок. Станіслав Кухарчук тримає руку на пульсі гучної справи.
Це кадри з камер спостереження одного з черкаських нічних клубів. Вони зафіксували останні хвилини життя 29-річного Сергія Бондаренка. На відео спортсмен та син місцевого бізнесмена Ілля Новіков з тусанами виштовхує хлопця на двір. І вже там від сильних ударів той падає непритомний на землю. Не приходячи до тями, Сергій помирає у лікарні менш ніж за добу. Після майже року судових слухань суд таки визнає Новікова винним у вбивстві і засуджує до 8 років позбавлення волі. Але його адвокат подає на апеляцію, хоче домогтися пом'якшення покарання, пояснює захисник батьків загиблого хлопця. Захист вважає, що можна перейти на статтю 119 «Необережне вбивство», де санкція набагато менш. Сам, по-моєму, от 3, а тут от 5, він отримав 8. Це вже друге засідання апеляційного суду у справі про вбивство Сергія Бондаренка. Отримавши свій термін, Ілля Новіков ходить до суду без конвою та кайданків. До остаточного рішення він перебуває під домашнім арештом. Першим судді допитують судмедексперта. Він укотре підтверджує, смерть Сергія спричинило побиття і падіння на асфальт. Черепно-мозкова травма є комплексом тілесних ушкоджень, які є, складаються з зовнішніх тілесних ушкоджень, перелому кісток черепа та внутрішньомозкових ушкоджень. Адвокат убивці додатковими запитаннями намагається вивідати у експерта, чи не спричинило смерть Сергія Бондаренка одне лише падіння на дорогу. У цьому випадку його підзахисному суд міг би пом'якшити вирок за статтею за необережне вбивство. Та експерт непохитний. Шановний суд, я вважаю, що далі я можу конкретизувати питання, можу задавати конкретно, але я не можу, тому що експерт не дасть мені відповіді. Суддям адвокат натякає на проведення додаткової експертизи. Почувши це, у батьків загиблого Сергія просто не витримують нерви. Скільки ці суди можуть йти? Ви винуждаєте, шановні судді, ви родите тут убивць і винуждаєте займатися самосудом. Суд додаткову експертизу визнав недоречною і приступив до перегляду відео з камер спостереження нічного клубу. Батьки Сергія весь цей час намагаються навіть не дивитися у бік монітору. До допиту Іллі Новікова судді сьогодні так і не дійшли. Наступне засідання на початку грудня. До цього часу Новіков залишатиметься під домашнім арештом. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал Інтер, Черкаси. Аварія за участі співробітника посольства РФ сталася у столиці. Службовець з амбасади недружних сусідів на пішохідному переході травмував жінку та дитину. Про це повідомив речник Нацполіції Ярослав Тракало. ДТП сталося напередодні. Жінку із закритим переломом доправили до лікарні, їй надали допомогу. Госпіталізовувати необхідності не було. В дитини діагностували забій м'яких тканин. Водій транспортного засобу одразу запропонував постраждалим допомогу. Від проходження медичного свідчення на вміст алкоголю в крові він не відмовлявся. Драгер показав, що алкоголю в його крові немає. Я знаю, що це співробітник посольства Російської Федерації. Чергового чиновника Міністерства закордонних справ РФ знайшли мертвим у Москві. Цього разу це заступник голови служби протоколу Сергій Барашков. Про знахідку повідомили місцеві ЗМІ з посиланням на прес-службу МЗС Росії. 64-річний Барашков 3 дні не з'являвся на роботу і, зрештою, поліція знайшла його тіло вдома. Причини смерті чиновника не повідомляють. Нагадаю, торік у грудні у Туреччині застрелили російського посла Андрія Карлова. Того ж місяця знайшли мертвим в орендованій квартирі у Казахстані іншого співробітника російського МЗС Романа Скрильнікова. Тоді ж у Москві виявили застреленим у своїй квартирі ще одного російського дипломата Петра Польшикова. Продовжуємо випуск. Польща і надалі відстоюватиме територіальну цілісність України, зокрема рішуче підтримує санкції проти Росії. Про це заявив глава МЗС країни Вітольд Ващиковський. Він зазначив, що незважаючи на деякі історичні розбіжності у політичних, дипломатичних, військових та економічних відносинах між країнами, нічого не змінилося. Утім, серед невирішених проблем дипломат, зокрема, назвав перетворені на концертні зали костели у Львові та згадки про польську окупацію в українській музеях та на пам'ятниках.
Віртуальний і реальний світи зустрілися в Брюсселі. На вулицях європейської столиці посилені поліцейські підрозділи. Усе через блогерів. Спроба зірки Ютубу поспілкуватися з фанами наживо, а не через мережі, спричинило місті сутички. Прихильників зібралося так багато, що поліції довелося їх розганяти. Продовжить Олена Абрамович. Майже 600 тисяч підписників в Інстаграм, близько мільйона у Снепчати і чимало у Ютуб. Таку підтримку 18-річний бельгієць отримав за смішні, а подекуди й дещо агресивні відео з буденного життя. Розмовляє з молодшим братом чи випробовує дитяче ліжечко в магазині. У середу зірка соцмереж вирішив розвіртуалитися і запросив своїх фанів зустрітися на одній із площ в центрі Брюсселя. Прийшли сотні підлітків. Поліція кваліфікувала це як несанкціонований мітинг. В країні високий рівень терористичної загрози. Правоохоронці контролюють навіть найменші зібрання. А тут спонтанний натовп. На прохання розійтися частина учасників взялися у відповідь розганяти копів, а заодно і трощити автівки та вітрини магазинів. Щоб зачистити площу, поліції довелося викликати підмогу. Винуватця, зібрання та ще три десятки молодих людей затримали. Більшість із них – неповнолітні. Згодом відпустили майже усіх, у тому числі і блогера. Під вартою залишили чотири особи, яких підозрюють у крадіжках. Безлади охопили місто уже вдруге за тиждень. На вихідних у середмісті Брюсселя після футбольного матчу сутички влаштували фани. Поліція вирішила збільшити кількість патрульних на вулицях. З Брюсселя Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». До 15 зросла кількість жертв небувалої повені на сході Греції. Стихія завдала численних руйнувань. Сотні людей лишилися без даху над головою. В країні оголосили загальну національну жалобу. Більше про це у наступному сюжеті. У грецьких містечках Неаперамос та Мандра, що на сході країни, оговтуються від масштабної повені, найбільшої за останні кілька років. Стихія вдарила напередодні, рано вранці, коли місцеві іще спали. Потоки води з глиною переміж зносили усе на своєму шляху. Понівечені автівки, зламані дерева та обірвані лінії електропередач. Місцеві кажуть, вода мчала з такою силою, що подекуди вибивала вікна та двері будинків, ламала стіни. У будинку геть усе потрощило. Не лишилося жодної непошкодженої речі. Якщо вже двері було виламано, уявіть собі, що тут відбувалося. Це був цілком новий будинок. З новими меблями, оздобленням, новими кахлями у ванній кімнаті. Усе зруйновано. Скільки тут живу, таке бачу вперше. Мої дві автівки знесло водою. Хто його знає, де вони зараз. А мій будинок усередині повністю зруйнований. Небувалі повені спричинили зливи, які не вщухали майже тиждень. Водночас у столичній прокуратурі припускають, численним жертвам та руйнуванням можна було запобігти, якби будинки було зведено без порушень правил безпеки та згідно з місцевим планом забудови. Щодо цього слідчими розпочато досудове розслідування. Тим часом постраждалі вимагають від уряду компенсувати збитки, завдані стихією. Ми чекаємо, аби хтось прийшов, порахував збитки та відшкодував їх, тому що у людей немає грошей відновити житло самотужки. Ви ж знаєте, країна переживає кризу, тож нам потрібна допомога. Тим часом свої співчуття родичам загиблих висловив прем'єр-міністр Греції Алексіс Ципрас. У своєму телезверненні він пообіцяв підтримку постраждалим та оголосив країні національну жалобу, зазначивши, що у даній ситуації це найменше, що може зробити уряд. Катерина Кравець, новини, телеканал «Інтер». Землетрус магнітудою 5,4 стався у місті Пхьонхан на сході Південної Кореї. 57 осіб травмовані, понад 1500 мусили залишити домівки. Людей розмістили у спортзалах місцевих шкіл. Після першого удару зафіксовано кілька авторшоків. Попри відносно незначну потужність, підземні поштовхи відчули за сотні кілометрів, зокрема у столиці країни. Із міркувань безпеки у Сеулі на тиждень відклали щорічні вступні іспити до університетів. Мешканці ж Пхьохана не поспішають повертатися до своїх домівок.
У Канаді хочуть легалізувати героїни. З незвичною пропозицією виступила міністр охорони здоров'я Жінет Петіпа-Тейлор. Щоправда, йдеться про доступ до героїну лише для наркозалежних пацієнтів. На думку міністра, такий крок допоможе зменшити смертність від вживання неякісних наркотичних препаратів і надасть лікарям додаткові варіанти лікування. Цілковиту декриміналізацію героїну чиновниця не підтримує. У нічному небі над американським містом Фінікс, столицею штату Аризона, стався дивний потужний спалах. Унікальні кадри оприлюднив на YouTube канадський телеканал Weather Network. Очевидці розказали, як несподівано побачили в небі яскраву огняну кулю. Вона пролетіла з півдня на північ на кілька секунд, освітивши нічне місто. Припускають, що це був неабиякого розміру уламок метеорита, що одразу ж згорів в атмосфері. І на цьому випуск завершено. Остаточні підсумки дня о 20-й рівно підіб'ють подробиці, а ми з вами побачимося вже завтра о півдні. На все добре.